Альона перед дверима педуніверситету чекає початку пробного тестування. У суботу тут здають англійську мову та географію. Я вважаю, що англійська завжди потрібна. Планую вступати на такий факультет, де потрібно знати англійську мову. Підтримати доньку приїхали і батьки. Я їй сказала, все, що не робиться, так краще. Не здасть, значить, так треба. На наступний раз здасть. Отак і в мене поради були. О 10:15 відкриваються двері на пункті тестування. Будь ласка, приходьте до списку. Паспорт. Далі абітурієнти шукають себе в списках та піднімаються до потрібної аудиторії. Тим часом інструктори разом з відповідальним за пункт забирають зі сховища необхідні матеріали. Проходимо, старші інструктори. Контейнер несуть до зали засідань, де інструктор з кожної аудиторії отримує завдання. Пізніше їх роздадуть дітям. В 13-й аудиторії початку тестування чекає Аня Сипіта. Я навчаюсь у першому ліцеї і англійську я вивчаю вже 11 років. Я вирішила здавати цей предмет через те, що це буде пов'язано з моєю майбутньою професією. Стартує тестування об 11-й. Вступне слово, і діти починають розв'язувати завдання. Зі 192 абітурієнтів до педуніверситету не з'явилося лише 5 осіб. На Полтавщині ж з 6600 не прийшло 213 зареєстрованих. Загалом цього року, розповідають фахівці, кількість відсутніх найменша за всі попередні. Це пов'язано з тим, що предмети, такі як українська мова, історія України, математика, вона є предметом, який іде як ДПА в шкільний атестат. Загалом пробне ЗНО проводять, аби ознайомити учасників з процедурою тестування. Надати можливість їм зорієнтуватись в ситуації, побачивши завдання, передбачити, як вони повинні раціонально розподілити час для виконання завдання сертифікаційної роботи. 5 травня вже стартуватиме основна сесія ЗНО. Розпочнуть зі складання української мови.